Вітаю вас в ефірі інформаційний підсумок середи, 7 листопада. На початку коротко про головне. 10 листопада у Тернополі відбудеться ярмарок сільськогосподарської продукції. Програму пільгового кредитування житла для молодих сімей уряд продовжив до 2017 року. Чому наше самопочуття і психологічне здоров'я змінюється із приходом золотої пори року і як з ним боротися? А тепер детально про ці та інші події. Жовтневі вибори до парламенту в уряді називають найкращими в історії незалежної України. Прем'єр Микола Азаров каже, ЦВК має право рахувати голоси виборців протягом 15 днів після дня волевиявлення. А тому стурбованість Європи щодо затягування підрахунку передчасна. Водночас глава уряду наполягає, норми та закони України під час виборів порушені не були. А єдиною загрозою для демократичного суспільства може стати рішення скасувати результати голосування, на якому наполягають опозиційні партії. Це ідея абсурдна, певен Азаров. Організація парламентських виборів була на високому рівні, переконує прем'єр Микола Азаров. За його словами, у 95% округів це побачили і міжнародні спостерігачі. А окремі штучно створені конфлікти в деяких ОВК є недостатніми для звинувачень на адресу влади. Питання, чи можуть кілька проблемних округів вплинути на загальну оцінку демократичності виборів і формування нового складу законодавчого органу? Комусь цього дуже хочеться. Але це протирічить здоровому глузду і демократичним нормам. Водночас урядовець каже, що знає про стурбованість євроспільноти затягуванням підрахунку голосів в Україні. Однак Азаров нагадав, ЦВК рахує голоси у законні терміни, а тому хвилюватися зарано. Водночас вимогу опозиції щодо скасування результатів волевиявлення прем'єр назвав неповагою до громадян та загрозою для демократії. Я розумію, що наші опоненти давно обнулили совість. Я бачу, що вони обнулили свою політичну діяльність. По-перше, це цинічна неповага до волі виявлення всіх наших співгромадян. По-друге, це бурливе фарисейство. Вони проливають сльози з приводу того, як важко людям живеться, які малі пенсії, зарплати. Але готові викинути на свої виборчі забаганки нові мільярди гривень. По-третє, це пряма загроза демократії в Україні. Та не лише цим стурбовані в уряді, там намагаються знайти вихід зі світової економічної кризи, де Україні позитив у годі шукати. Кажуть, світ став менше купувати український метал, ще й тисне кабальна ціна на російський газ. 2009-го купували блакитне паливо за 520 мільйонів доларів, сьогодні ж віддаємо за нього близько мільярда щомісяця. Ми опинилися в жорстких лищатах, несприятливі кон'юнктури на український експорт скорочують доходи держави. А несправедливо висока ціна на газ та стабільно високі ціни на нафту збільшують витрати. А розвивати в першу чергу потрібну економіку. В уряді виокремили ключові напрямки для роботи. Зокрема, транспортна та авіаційна галузі мають всі шанси працювати на розвиток власного виробництва. На початку тижня прем'єр презентував модернізовані вертольоти Мі-8 МСБ і Мі-8-2 МСБ. Робота ж на перспективу – п'ятирічна програма, що забезпечить Україну високотехнологічними гелікоптерами вітчизняного виробництва. Вертольот грузоподібністю 6-7 тонн, який з'явиться, ми сподіваємося і віримо в краще. Годика через 3-4, максимум 5, это будет украинской разработки, полностью вертолет украинской разработки. Мінекономіки, своєю чергою, також переймаються внутрішнім ринком. Розробки там проводять у двох напрямках – імпортозаміщення та захист національного виробника. Захищати, каже профільний міністр, треба якнайшвидше, бо сьогодні Україна має уповільнені темпи зростання у більшості галузях промисловості. Ми маємо падіння по аграрному комплексу, по будівництву і зростання виключно в сфері торгівлі. І то це зростання сьогодні стимулює імпорт. Тому зазначеним планом ми передбачили удосконалення нормативно-правової бази в частині підтримки національного виробника. Також, за словами Петра Порошенка, у Кабміні переглянули макроекономічні показники на наступні два роки. Попередньо прогнозована інфляція у 2013-му буде в межах 5,5%. Між тим, 2012-й Україна закінчить на рівні 4-5%. Водночас темп зростання ВВП в поточному році знизився. Відтак, на орієнтовні цифри в 3,9% Україна вже не вийде.
Видатки на перевибори у 5 одномандатних виборчих округах, по яких ЦВК заявила про неможливість встановлення результатів голосування, можуть бути враховані лише у державному бюджеті на 2013 рік. Про це заявив член Центрвиборчкому Михайло Охендовський. Водночас він зауважив, що розмір видатків Центральній виборчій комісії ще належить визначити. Тепер вони економічніші, літають вище та на більшій відстані. Модернізовані гелікоптери презентував прем'єр Микола Азаров. Глава уряду відзначив важливість такої техніки та її універсальність, адже ці гвинтокрили можна використовувати і в військових цілях, і в сільському господарстві, і в медицині. Відповідаючи на питання журналістів, прем'єр також торкнувся актуальних тем парламентських виборів, держбюджету і газу. Деталі у репортажі. Цим машинам майже по 40 років. За всю свою історію вони провели у польоті близько 3,5 тисяч годин. Утім, сьогодні ці гелікоптери виглядають як нові, а завдяки новим двигунам літають ще вище та на більшій відстані. Модернізовані машини презентував Микола Азаров на заводі 410-ї цивільної авіації. Впевнений, їх можна використовувати як в обороні, так і в сільському господарстві та в медицині. Ресурси цих вертольотів хватить нам, по крайній мірі, років на 15, а за це час наша промисловість, наші конструктори зможуть самі розробити нові вертольоти, які вже прийдуть на зміну цим вертольотам. Модернізація заключається в тому, щоб зробити капітальний ремонт і з мінімальними затратами поставити нові двигателі. І нові двигателі вже параметри зовсім інші. Може, по економічності, по висоті польоту, по дальності превосходить намного всі ці старі машини. Відповідаючи на питання журналістів, прем'єр зазначив, що державний бюджет 2013 вже до 20 листопада буде поданий на розгляд до парламенту. Каже, уряд вже завершує вносити правки до Держкошторису. Своєчасне затвердження центрального бюджету дозволить затвердити місцеві. Щодо співпраці з МВФ, поки що йде пошук компромісів. Ми розраховуємо на те, що до кінця ноября Верховний Совет утвердить бюджет, он будет подписан президентом, и с нового года страна без всяких задержек, как это иногда бывало, войдет с новым бюджетом. Для сложной экономической ситуации значение бюджета трудно переоценить, и поэтому мы рассчитываем на ответственность народных депутатов. Щодо актуального питання після виборчого періоду, Микола Азаров переконаний, перевибори Україні не потрібні, адже це зайві та необґрунтовані витрати. Щодо роботи виборчих комісій, то влада до цього жодного відношення не має. Мітинги біля Центрвиборчкому главу уряду обурюють. Каже, час гучних лозунгів минув і треба сідати за стіл переговорів. Страна провела вибори, сформувала парламент. Цей парламент в встановлені строки буде працювати. И нет у нас лишних денег на всякие абсурдные идеи. Я хотел бы, чтобы это все понимали. Ситуация в мире, в стране не такая, что мы можем позволить отрывать от пенсий, от заработных плат, от необходимых стране проектов на какие-то фантастические идеи. Торкнулися і теми газу. Прем'єр підтвердив, що з 1 листопада розпочалися поставки блакитного палива до України з Німеччини. Вони поки що не глобального масштабу, зазначив Микола Азаров. Каже, важливо відпрацювати всі технічні можливості, системи, оцінити, чи достатньо газу можна отримувати таким чином. Щодо російського блакитного паливу, то у бюджеті на наступний рік закладена поки що нинішня ціна. Знову у лідерах. Будували більше року, тепер навчатимуть працювати. Олександрівці Покровського району відкрили першу в Україні інноваційну демонстраційну молочну ферму сімейного типу на 120 корів. Ось так зустрічають на Покровській землі гостей з хлібом та сіллю. Так само гостинно тут прийматимуть і майбутніх господарів майбутніх ферм. Аби навчити ефективно господарювати, їм розкладуть усе по полицях. Фахівці розкажуть, що за чим і з чим робити. А головне, тут селян навчатимуть, як виробляти якісне молоко та молокопродукти. На першому етапі – це управління ферми. Як правильно управляти, як правильно руководити процесом на фермі. Тобто, починаючи від народження теленка і закінчуючи до виробництва молока. Технологію дає
кормления, технологию кормления, технологию содержания. Для новоствореного сільськогосподарського підприємства Молочарське вже закупили перші 60 корів, експортували саме Австрії. Згодом обіцяють доставити сюди ще стільки ж, бо потужність першого пускового комплексу ферми 540 тонн молока на рік. А ще тут все як на найкращих японських чи німецьких підприємствах комплексу: автоматизація та механізація технологічних процесів, автоматизована система доїння, поїння та годівлі, механізоване прибирання. Планируємо, що тільки ця ферма буде обслуговувати не менше 1100 сімей, проживаючих в 18 населених пунктах. Моє глибоке убеждення і в рамках нашої стратегії ми вважаємо, що повищення рівня життя в селі можливе через створення гарантованих робочих місць, достойної заробітної плати. А ще створення ферм сімейного типу дасть господарям можливість непогано заробити. Позитивний приклад на Дніпропетровщині вже є. Лише за цей рік на молоці кооператив заробили 2 мільйони гривень. Якщо сьогодні в господарствах населення закупляють по ціні там 2 гривні 20, 2 гривні 50 копійок, то там, де сформована велика партія молока, так як це робить зараз кооператив, ціна на гривню вища, тобто десь 3,5 до 4 гривень. Аби допомогти розвитку молочного господарства та молочарських сільськогосподарських кооперативів, на Дніпропетровщині реалізують спеціальну регіональну програму. Торік за бюджетний кошт для всіх 14 молочних кооперативів влада закупила 2 сучасних молоковози, а цього року куплять ще сучасні охолоджувачі молока. До розвитку молочарського кооперативного руху обласна влада активно залучає зарубіжних партнерів, міжнародні фонди та благодійні організації. Отдельно поблагодарити тих донорів, які допомогли нам організувати цей проект. Это американский фонд Heifer International, это компания Danone Украина, проект Sidas Academy. В нашей области мы благодаря этому подходу и при содействии также и крупных сельхозпроизводителей мы впервые поломали отрицательную тенденцию по снижению поголовья. В этом году мы вот вышли уже на положительную динамику. Тож двері новоствореної кооперативної навчальної молочної ферми сімейного типу відкриті для охочих створити власний бізнес. І до новин краю. Ярмарок сільськогосподарської продукції планують провести у суботу 10 листопада. Таке розпорядження видав голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Торговиця розпочнеться о 9 годині ранку і проходитиме традиційно на 4 масивах. Майдан мистецтв, перехрестя вулиці Миру Дружби, на вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, а також на вулиці Леся Курбаса на майданчику ринку Галицький. Визвана проведення ярмарку тим, що дуже багато продукції було продано на попередній ярмарці на майже на 5 мільйонів гривень. Це ще ніколи в цьому році ми не продавали. І все, що вивозили, майже все розкупили. Голова адміністрації Валентина Тошкупняв прийняв рішення, що треба провести ярмарку знову ж таки через 2 тижні, тому що ми ще не забезпечили попиту міського населення у продуктах харчування на зиму. І ми знову ж таки проводимо ярмарок. Ціни будуть, я вже сказав, такі ж не вищі, як на минулій ярмарці. А це показник того, що розкупили всю продукцію, я вже сказав, майже на 5 мільйонів гривень. От, для прикладу, я кажу, що тільки на східному масиві на Лесі Українки тільки одного цукру було продано більше 50 тонн. І на продовження теми сільського господарства. З нагоди завершення осінньополювих робіт і відзначення Дня працівника сільського господарства у Тернополі спечуть коровай вагою 1 тонну. Український традиційний хліб розмістять на театральному майдані у п'ятницю 16 листопада о 15-й годині. Смачний коровай із зерна нового врожаю зможе спробувати кожен охочий. Програму пільгового кредитування житла для молодих сімей уряд продовжив до 2017 року. На це держава готова виділити 5 мільярдів гривень. Майже 600 мільйонів з них планує спрямувати на позики в наступному році. Що з цього перепаде тернополянам, знає моя колега Руслана Стасишин. Квартира для сучасних молодих українців – це мрія, яку досягнути практично неможливо. Кредити, які пропонують банки, молодь боїться брати через нестабільну роботу або низьку зарплату. Ще один варіант, що пропонує держава – молодіжне кредитування.
Постанову, яку прийняв уряд, не можна назвати новою, зауважує директор регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Андрій Козак. Адже її засади затверджено ще у 2002 році. Цьогоріч вона закінчувала свою дію. Нова постанова все продовжила дію програми, так як за якимось економічними показниками, демографічними, таке було визнано, що пряме кредитування бюджету набагато ефективніше, ніж десь якісь види підтримки, як субсидійні чи компенсаційні. Новою програмою не встановлено поки що ніяких змін щодо пільгового кредитування молодих сімей чи одиноких молодих громадян, а тільки встановлено певні засади і розроблено механізми фінансування. Додатково закладено кошти на виплату компенсації молодим сім'ям, які вже отримали кредити у попередні роки. Відтак, 250 молодих родин Тернопільщини вже скористалися таким кредитуванням, стверджують в регіональному відділенні Держфонду. У них вже народилося 94 дитини. На наступний рік при 100% фінансуванні, каже Андрій Козак, Тернопільщина отримає кошти на 65 квартир. Взялася кількість квартир і кількість молодих сімей, котрі перебувають на обліку громадян, що потребують цього житла, і пропорційно поділилося на суму коштів. Держава свого часу, відмовившись від надання безоплатного житла, придумала кілька фішок, які мали полегшити шлях до власної квартири. Це програма «Доступне житло», «Статутний капітал» та довготермінові пільгові кредити на будівництво житла молодим сім'ям. Програми діють уже не перший рік, а далеко не всі, хто має право на участь у них, знають про їхні переваги та недоліки. Тут менший перший внесок, бо зрозуміло, молодій сім'ї важко зараз сказати, що вона може внести 25-30% першого внеску, як вимагається в програмі доступного житла. Тут передбачені пільги по сплаті кредиту від кількості дітей. А програма доступного житла, навпаки, розрахована на всі верстви населення, а не тільки на молодь. Скористатися програмами фонду можуть одинокі чи одружені молоді громадяни, яким на день укладення договору не виповнилося 35 років та які перебувають на квартирній черзі. В межах тої постанови, яка існує, бо напевно, що в неї будуть вносити зміни, кредит надається на термін до 30 років, але не більше ніж час виходу на пенсію старшому сподружжя. На Тернопільщині 4 віковим деревам надано статус ботанічних пам'яток природи місцевого значення, повідомляє пресова служба Міністерства екології та природних ресурсів. Зокрема, це 550-річний дуб над Дністром, 185-річне дерево гінко Ігнація Браницького у місті Заліщики, 280-річна липа Богдана Хмельницького у селі Нижні Луб'янки з Баразького району, а також 200-річна Ценівська смерека, яка росте у селі Ценів Козівського району. Усі дерева, які внесені до природно-заповідного фонду, за висновками науковців та фахівців природничої справи, мають значну природоохоронну, історико-культурну та естетичну цінність. Продовж кількох років, починаючи з 2007-го, в країнах Європейського Союзу діє програма «Культура», метою якої є зміцнення співпраці між народами Європи, розвиток творчих контактів серед творців різноманітних напрямків мистецтва, творчих інституцій, закладів, які займаються охороною об'єктів культурної спадщини. Пропозицію взяти участь у проєкті отримав і національний заповідник «Замки Тернопілля». У програмі брали участь сотні професійних і аматорських творчих колективів. А з огляду на те, що її бюджет становить астрономічну суму – 400 мільйонів євро, 4 мільярди гривень, вдалося реалізувати десятки проєктів, серед яких – фестивалі культури, літературні зустрічі, музичні вечори, організація співпраці організацій, які займаються розвитком культурної політики в Європі. На жаль, згідно з положенням програми, участь у проєктах можуть брати лише представники країн-членів Євросоюзу або тих, які мають підписані договори про асоціацію. Україна в їх число не входить. Але зважаючи на те, що в 2012 році між національним заповідником замки Тернопілля і замком князів Поморських, що в польському місті Щецін, був підписаний договір про довготривалу співпрацю, стало можливим включитися в програму і представникам України. Національному заповіднику замки Тернопілля запропонували участь у цікавому проєкті, суть якого полягатиме у наступному. У проєкті беруть участь 4 партнери – з Німеччини – замок Требніц, Франції – замок в місті Нант, України – замок у Збаражі і Польщі – замок в місті Щецині.
Об'єктом кожного з партнерів є будівля, яка займає важливі місця в історії та культурі – замок. Саме він слугуватиме джерелом натхнення творчої діяльності для учасників проєкту. Замкове натхнення – вибух мистецтва. До реалізації проєкту залучать професійних митців, завданням яких буде нагляд за реалізацією різних частин проєкту. Аматорів-митців – групу фахівців іншого профілю. Звичайно, що від пропозиції до участі в проєкті багато перепон. Потрібно буде затратити значні зусилля, щоб добитися успіху. Адже таким чином тернопільські пам'ятки, замки будуть репрезентовані в Європі. Про них дізнаються тисячі людей. А це чи не найкращий спосіб і репрезентувати нашу державу в Європі. Сьогодні у Десятинну церкву в Києві привезли чудотворну Почаївську ікону Божої Матері. Безліч паломників зі всього світу щороку їдуть до Почаївської лаври, щоб поклонитися саме цій чудотворній іконі, від якої ось уже більше 400 років відбуваються чудеса. Вона написана у візантійському стилі на невеликій липовій дошці. 1869 року ікону прикрасили золотою ризою, посипаною дорогоцінним камінням, і вставили в зіркоподібний кіот, промені якого викладені перлами і смарагдами. Почаївська ікона Божої Матері вже була у Десятинній церкві у січні цього року. Цього разу святиня пробуде в храмі до 19 листопада. Осінь у розпалі, і поряд із романтикою жовто-гарячого листя, дощових крапель на склі і останніх променів сонця – холод, погіршення настрою і навіть депресивні стани. Чому наше самопочуття і психологічне здоров'я змінюються із приходом золотої пори року? І як боротися з осіннім негативом? Далі у сюжеті. Якщо у людини все гаразд в особистому і суспільному житті, якщо вона здорова фізично, зміни пір року та погоди відчувати не повинна, кажуть психологи. Основним чинником виникнення осінніх депресій є негативні події, які сприймаємо надто близько до серця. Людина, в якої могла бути якась проблемна ситуація, втрати, якийсь розрив стосунків і так далі, якщо це співпадає, скажімо, з осінню, там, з темрявою, з холодом і так далі, то це теж може вплинути якби, на її настрій, і добавити, посилити негативу, так, добавити якихось неприємних речей. Хтось реагуватиме звично, тому що колись це було. Так, і тоді кожна осінь буде викликати такий емоційний негативний стан. Людина – частина природи, тому скорочення світлового дня, раптові похолодання та інші зміни у погоді не можуть не впливати на неї. Однак погіршення настрою – це ще далеко не депресія. І коли людина відмічає за собою так, що вона перестає цікавитися тим, що раніше цікавило, так? Коли її не цікавить навіть те, що дуже колись приносило, і не приносить радості те, що раніше приносило радість, так? Що, можливо, ніщо в цьому житті не приносить радості. Коли вона втрачає зовсім апетит, або навпаки починає їсти надто багато. Якщо такий стан ви спостерігаєте у себе тривалий час, варто обов'язково звернутися до психотерапевта. У випадку звичайного погіршення настрою є чимало способів боротьби із ним. Розвіяти негативні думки і поліпшити самопочуття допомагають заняття спортом. Недарма ж у спортсменів не буває депресій, а восени кількість відвідувачів тренажерних залів збільшується. Кожен може знайти комплекс вправ, який підходить саме йому. Це можуть бути звичайні розтяжки, заняття з гантелями чи просто прогулянки пішки, каже чемпіонка світу з паверліфтингу тернополянка Лілія Проць. Є люди, які люблять потанцювати, є люди, які просто приходять в тренажерний зал. На сьогоднішній день є багато видів і фітнесу, і аеробіки, є різні види тайбо, так само різні види спорту, які можна і поплавати, так само і в басейні. Якщо у людей є, наприклад, і кошти, можна і в сауну сходити. Але в той же час, коли от іменно спортзал, він не так, як людям по заняття, як те спілкування з людьми. Щоб поліпшити настрій на короткий час і не лише восени, потрібно з'їсти шматок шоколаду. Цим способом особливо користуються найбільші любителі солодощів – діти. Ми дуже любимо шоколад. Шоколад нам покращує настрій, і він дуже солодкий і смачний. Тривалий ефект дає зміна іміджу, стилю одягу, макіяжу чи зачіски. І особливо цей спосіб поліпшення настрою подобається жінкам. Із настанням осінніх похмурих днів відвідувачів у салонах краси також побільшало, кажуть перукарі. На осінь в нас жінки досить часто відвідують наш салон для того, щоб змінити кардинально свій імідж. Якщо не кардинально, то додати більш яскравості, більш стильності в своєму образі. Не бійтесь експериментувати з собою.
собою більш популярні кольори, яскравіші, насичені, на відміну, наприклад, з літніми варіаціями. Тернополяни лікують осінню депресію позитивним мисленням. Роблю фіззарядку, часом бігаю. Я взагалі-то осінь дуже люблю, тому що кругом золото і погана погода мені не заважає. Але якщо депресія, я думаю, що варто пити вітаміни, тому що всі депресії, можу сказати, як спеціаліст, тільки від недостатку вітамінів. Підготувати авто до зими сьогодні задоволення не з дешевих, але зимові шини – це гарантія вашої безпеки на дорозі, запевняють працівники ДАІ. Отож, скільки коштує зимове взуття для чотириколісного друга, дізнавалася Олена Герасименко. Витягаємо з гаманця майже 2000 гривень, і у вашого авто не шикарні, але надійні зимові колеса. Додайте до цієї суми ще кілька сотень і отримаєте шини імпортного виробника. Ще гривень так 200, і ваші колеса уже збалансовані на авто. Усе залежить від марки автомобіля, який ви обрали. Чим дорожче авто, тим дорожче колеса. Хоча більшість водіїв сьогодні надають перевагу невітчизняним виробникам. Кажуть, ресурс у таких шин довший. З першим снігом кількість охочих придбати зимове взуття для чотириколісного друга одразу зросла. Це ми помітили у чергах біля станції шиномонтажу та у сервісних точках продажу. У зв'язку з погодними умовами вони збільшились, і то інтенсивно зараз перевзуваються. Час перевзування на нашому сервісі приблизно машини легкової становить 30 хвилин, 30-40 хвилин. Це з балансуванням, зі всім. І чи є черги зараз? Є черги, зараз інтенсивно перевзуваються. От зараз у нас стоїть три машини, перевзуваємо. Ну і думаємо, що всі приїдуть до нас перевзуватися, ми їх всіх чекаємо. Скажіть, в який термін або в який час ви рекомендуєте міняти шини на зимові? Рекомендовано перевзувати їх, коли температура становить в середньому 5-7 градусів тепла. Це вже можна перевзуватися на зимову резину, їй нічого не шкодить. І це бажано їх перевзувати в цей час, щоб потім не було ніякого ажіотажу і довго не чекали люди в черзі. Отож, колеса придбані, і ви уже впевнений водій на дорозі. Окрім цього, перевірити технічний стан вашого транспортного засобу, склоочисники, гальмівну систему, прилади освітлення і можете бути активним учасником дорожнього руху взимку. Це те, що залежить від водія. Стан доріг, їх забезпечення спецматеріалами під час ожеледиці та у негоду і багато інших факторів, які теж впливають на безпеку на дорозі. На наступні декілька днів знову ж погодні умови обіцяють ускладнитися, саме зниження температури, випадання мокрого снігу. Тож водіям необхідно відмовитись від далеких поїздок, а якщо це необхідно, то необхідно дотримуватись певних вимог правил дорожнього руху. А саме, в першу чергу, подбати про справність транспортного засобу, іншими словами, забезпечити надійну резину зимову на транспортний засіб, обов'язково вмикати ближнє світло фар, тому що в умовах туману, в умовах снігопаду необхідно, щоб транспортний засіб був добре позначений на проїзній частині. Щоб не стати заручниками негоди та не опинитися в потрібний час без авто, кажуть, готуй сани влітку. Бережіть себе і своїх рідних, і нехай все у вас буде гаразд. До побачення.